Економічні реалії часто змушують шукати компроміс між поточними можливостями гаманця і підтримкою сучасних технологій. Якщо говорити про роутери, то в цьому плані тішить компанія Tenda, яка пропонує одні з найдешевших пристроїв з підтримкою стандарту Wi-Fi 6. Ви на оглядовому каналі GESIT.com. Ми тестуємо багато мережевого обладнання і не тільки. Підписуйтеся! Так от, лідером за доступністю серед пристроїв з Wi-Fi 6 на момент підготовки огляду є маршрутизатор Tenda TX2 Pro, який в інтернет-магазині Telemart.ua можна придбати за 1649 гривень, тобто близько $45. Зовні він потішає великою кількістю антен. Але чим цей маршрутизатор може похвалитися ще? Далі розповімо про все це у подробицях. Звична для роутерів даного виробника коробка демонструє зовнішність і прораховує ключові особливості поміщеного пристрою. Також тут є порівняння з іншими сусідами по лінійці. Щоправда, умовними конкурентами обрані менш продуктивні моделі стандарту Wi-Fi 5. Комплектація цілком достатня. Паперова документація доповнена плоским патч-кордом та 12-ватним блоком живлення. Це 1 ампер при 12 вольтах. Екстер'єр Tenda TX2 Pro добряче нагадує інший протестований нами раніше маршрутизатор даного виробника – Tenda AC23. Щоправда, в цілях економії кількість антен зменшили з 7 до 5, а матеріалом корпусу, як і раніше, виступає практичний чорний матовий пластик. Світлодіодів також поменшало, тут він усього один. У міру яскраве зеленувате світіння повідомляє про процес увімкнення і встановлене інтернет-з'єднання. А от мигання, залежно від частоти, кольору та тривалості, може вказувати на труднощі зі з'єднанням, увімкнення функції WPS, під'єднання або від'єднання Ethernet-кабелю і тому подібне. Всі ці тонкощі описані в посібнику користувача. Нижня ж площина передньої панелі суцільна, без яких-небудь особливостей. А от боковини проховують у собі вентиляційні отвори. Тут же маємо по одній антені. Вони не знімні, однак їх можна повертати в напрямку до клієнтів. Решта антен закріплені вже з тилу. Між ними знайшлося місце для 3 портів LAN і 1 WAN, усі гігабітні, суміщеної кнопки Reset WPS та роз'єм оживлення. Подібно до інших роутерів виробника, Tenda TX2 Pro не має кнопки увімкнення, а запуск відбувається автоматично після подачі напруги. Вище ж передбачені отвори для вентиляції, хоча й доволі скромних розмірів. Проте під перфорацію віддана майже вся площа нижньої панелі. Винятком є острівок для наклейки з базовою інформацією про пристрій, на якому вже вказаний SSID, не захищеною за завмовчуванням мережі. Також тут передбачені 4 пластикові випуклості ніжки для горизонтального розташування роутера і пара отворів для вертикального настінного його кріплення. Що ж, із зовнішністю познайомилися. Тепер хотілося б більше розповісти про апаратне наповнення, але, на жаль, виробник не вказав відомостей про використовуваний процесор чи об'єм пам'яті. Тому одразу ж переходимо до можливостей бездротового з'єднання. У діапазоні 5 ГГц роутер повинен забезпечити швидкість до 1201 Мбіта на секунду завдяки підтримці Wi-Fi 6. За заявою виробника, це на 38% швидше, ніж у роутерів класу AC1200. А от у 2,4 ГГц ефірі маємо максимум 300 Мбіт на секунду, що пов'язано з використанням у ньому більш повільного Wi-Fi 4. Що ж, нічого дивного, враховуючи доступність пристрою. Тож в сумі отримуємо 1501 Мбіт на секунду, звідси й клас AX1500. До слова, перемикання між діапазонами за завмовчуванням відбувається автоматично, що забезпечує баланс між площею покриття і швидкістю передачі. Крім підтримки Wi-Fi 6 і технології 1024QAM, висока продуктивність при використанні декількох підключених пристроїв стала можливою завдяки технологіям MU-MIMO і OFDMA. У свою чергу технологія Beamforming фокусує бездротовий сигнал у напрямку клієнта для створення більш надійного і якісного каналу зв'язку, навіть при наявності перешкод. В цьому також допоможе наявність одразу 5 антен з високим коефіцієнтом підсилення – 6 ізотропних дБ. Також в наявності підтримка сучасного стандарту шифрування WPA3 та протоколу IPv6.
І що дуже зручно, за допомогою мобільного додатка Tenda роутером можна керувати віддалено. Завдяки такій опції батьки зможуть обмежити улюбленому чаду доступ до всесвітньої мережі. Принаймні, поки не будуть виконані усі домашні завдання. Перед налаштуванням маршрутизатора під'єднуємо його до побутової електромережі і вставляємо кабель інтернет-провайдера у синій ван-роз'єм. Далі є два варіанти – під'єднатися до пристрою по Wi-Fi або ж за допомогою Ethernet-кабелю. Після цього переходимо за адресою tenda-wi-fi.com або 192.168.0.1. За допомогою майстра налаштувань в покроковому режимі навіть новачки зможуть підготувати роутер до роботи. За бажанням можна змінити назву мережі і обов'язково потрібно встановити пароль чи паролі для підключення по Wi-Fi та входу у веб-інтерфейс. При першому під'єднанні нам також запропонували оновити прошивку пристрою. Цю процедуру можна і відкласти, але ми одразу ж скористалися такою нагодою. Із додаткового відзначимо можливість використання діапазонів 2,4 та 5 ГГц як двох окремих мереж, увімкнення автоматичного перезавантаження пристрою для підвищення стабільності його роботи, використання у режимі точки доступу, створення гостьових мереж в кожному з діапазонів, функцію батьківського контролю, фільтрацію MAC-адрес за чорним списком, брандмауер та багато інших. До речі, в наявності є українська локалізація. Маршрутизатор був протестований у різних режимах передачі даних – у дротовій мережі, у бездротових мережах, а також з дротової в бездротову та у зворотному напрямку. Під час тестування були дотримані такі умови. Сума середніх швидкостей Tenda TX2 Pro в двох напрямках дорівнює 206 Мбіт на секунду. Це дещо менше, аніж у пристроїв, які підтримують Wi-Fi 6 в 2,4 ГГц діапазоні. Для прикладу, у Tenda TX3 аналогічний показник становив 351 Мбіт на секунду. Втім, як на Wi-Fi 4, отримані результати можна назвати хорошими. При переході у діапазон 5 ГГц сума середніх швидкостей в обох напрямках зросла до 816 Мбіт на секунду. Що ж, також цілком очікуваний показник для пристрою класу AX1500. І знову ж, Tenda TX3 виявився швидшим – до 953 Мбіт на секунду, а це плюс 17%. Однак разом маємо 1022 Мбіти на секунду, що відповідає гігабітному інтернет-каналу. Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів добре впорався зі своїм завданням. В одному напрямку ми отримали типові 949 Мбіт на секунду, а сума середніх швидкостей у двох напрямках склала 1262 Мбіти на секунду. Що стосується надслужби, то виробник не вказує тип її реалізації. Але сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають 933 і 949 Мбіт на секунду. Звичні, хороші показники. З поточним цінником Tenda TX2 Pro потішить тих користувачів, які шукають роутер з підтримкою Wi-Fi 6 при доволі скромному бюджеті. Втім, на відміну від того ж Tenda TX3, тут даний стандарт реалізований тільки в 5 ГГц діапазоні. А от у 2,4 ГГц доведеться задовольнитися можливостями Wi-Fi 4 з 1,5 рази меншою швидкістю передачі даних. Зрештою, сумарно, у двох діапазонах ми якраз отримали значення в 1 гігабіт на секунду. Тому навіть при наявності гігабітного інтернет-з'єднання даний пристрій допоможе роздати його клієнтам, які знаходяться поблизу. Кількість провідних портів також достатня. Один ван і три LAN-роз'єми. Усі гігабітні. До того ж, в числі переваг роутерів Tenda є можливість дистанційного керування маршрутизатором за допомогою мобільного додатку. Та й налаштувати його нескладно, не в останню чергу завдяки наявності української локалізації. Тому, враховуючи відсутність будь-яких суттєвих недоліків, бездротовий маршрутизатор Tenda TX2 Pro цілком можна розглядати в якості кандидата на купівлю при обмеженому бюджеті. Ну а ви готові з ним зекономити? Чи знайшли б можливість придбати щось потужніше? Втім, дякуємо за увагу. Підписка, дзвіночок, вподобайка, комент – то усе нас порадує. До зустрічі. Все буде Україна.